Ось і віддаю вам ці книжки, хай ними ще хтось добряче почитає їх і покористується. Десятирічний Ілля Стельмащук з Володимирця дарує свої книги для місцевої бібліотеки. Я вже їх прочитав, вже знав їх, що там. То краще ж, знаєте що? Краще, щоб не один я мав такі класні спогади. Ділиться, з 4 років разом з мамою приходить в книгозбірню, щоб почитати. Цього Колобка пам'ятаю. Улюблена серія книг Іллі Стельмащука «Коти вояки» Ерін Гантер. Він прочитав близько 20 романів авторки. Розповідає, частину книг мав у власній колекції, деякі брав у бібліотеці. Моя улюблена книжка «Коти вояки». Дуже дивно, але перша книжка, вона взагалі не з твердою обкладинкою. Але мені вона все одно подобається. Бібліотекарка Наталія Дяк розповідає, цьогоріч читачі передали їм понад 120 книг. Серед них й Іллі. Ми щиро вдячні за ці подаровані книги. Вони стануть надійною і важливою частинкою нашого фонду. Це і словники, довідники, художня, дитяча література. Зі слів мами Іллі Олени Стельмащук, за 6 років відвідування бібліотеки її син подарував для закладу близько 100 власних книг. Сина, напевно, вже я привчила до того, що от прочитали книжку, вона трошечки дома полежала, і ми з ним вирішуємо, чи вона ще у нас трішечки полежить, чи час уже настав, щоб її віддавати в бібліотеку, тому що є такі книжки, які для нього дуже цінні. Це ті книжки, які тато, наприклад, подарував. Дарувати книги книгозбірні Ілля Стельмащук планує й надалі. Ділиться. Нині найбільше мріє про зустріч із татом військовим. Щоб закінчилась війна, був мир і щоб тато повернувся додому. Надія Кривко, Вікторія Швець, Суспільне новини. Рівне.